нам не батьки, вчителі та гості нашого свята. Вже рівно 8-26 червня. Ще зовсім недавно на лінійці сумно дзвонів останні дзвони. Зовнішнє незалежне оцінювання залишилось позаду. І ось за вікном уже у повну міру розгорнули свої пахощі та зелень літо. Ми зібралися у цій залі не випадково. Сьогодні ми відпускаємо 11-й А-клас у невідоме, але таке неминуче доросле життя. Довго і впевнено ми йшли до цього моменту. І він таки настав. То що ж, давайте подивимось, які вони, наші 11-ті класники. Зустрічайте, 11-й А-клас! Це свято, яке буває в житті.
І сьогодні наші випускники прощаються з дитинством, з гімназією, роблять перший крок у доросле самостійне життя, в якому кожен з вас щодня буде вирішувати багато питань, нести відповідальність за все те, що ви будете робити. Ви закінчуєте школу в час, який, як я вважаю, в пріоритеті є знання. Знання. Наполегливість повинна бути. Творчість, натхнення, працездатність. Це все ви можете використати і повинні використати в досягненні поставлених перед собою цілей. Кожен вчитель нашого навчального закладу разом з вашими батьками всі 11 років робив все для того, щоб кожен з вас здобув знання, а головне – став особистістю. Я вам хочу сказати, що ніхто вам не може обіцяти, що в дорослому житті все добре, спокійно, без хвилювань, без розчарувань, такого не буває. Але як складеться ваша подальша доля, багато чого залежить саме від вас самих. Тож, от сьогодні, в цей такий урочистий день, коли ви вже стаєте дійсно дорослими, робите кроки в дорослі, майбутнє дорослі життя, я хочу побажати кожному з вас, щоб ваші плани, задуми, мрії здійснилися, щоб ви любили, цінили найдорожче людей своїх батьків, щоб кожен з вас в своєму житті знайшов кохання, щоб поруч з вами були вірні друзі, щоб ви стали успішними. І зрозуміла, я дуже не хотіла, щоб ви забували свою альма-матір, щоб ви забували нашу гімназію. Я хочу побажати всім вам, любі наші випускники, здоров'я, щастя, натхнення. І хай всі ваші мрії збуваються. І завжди кажуть, в добру путь. В доросле, самостійне, нелегке і дуже відповідальне життя. Ми вас любимо. Ми вкладаємо в вас дуже багато. Ми хочемо бачити вас успішними і гарними громадянами нашої країни. Дякую вам за спільні руки. Дякую, шановні батьки, вам за допомогу, за співпрацю. Я дякую своїм колегам-вчителям, які віддавали свої знання, своє натхнення кожному нашому випускнику. І сподіваюся на те, що ми будемо з вами зустрічатися, будете розповідати нам про свої здобутки. А зараз наступає одна хвилина, заради якої 11 років ви навчалися в школі. Ви сьогодні отримуєте документ, який дасть можливість вам втілити свої плани і свої мрії. Тож, увага! Будь ласка, Миколаївна. Наказ від 26 червня 2019 року номер 131 про випуск учнів 11-го А класу
і вручення свідоцтв про здобуття повної загальної середньої освіти. Наказую видати свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою, вручити золоту медаль за високі досягнення у навчанні і випустити із НВК «Оболонь» учня 11 А класу Рубана Дениса Олександровича.
апостолство, просто буття повної загальної середньої освіти і випустити ЗНВК оболонтників учнів 11 класу Калиновського Костянтина Олеговича. Зустрічайте випускника, який наділений багатьма чеснотами. Розумний, толерантний, уважний, але мало хто знає, що коли до нього приходить натхнення, він творить прекрасні проєкти майбутнє світило української архітектури. Предметів.
Це прийомлене твоєму місцю життя класу ДНВК, активну участь у досконаленні освітнього процесу, Малинку Петру Михайловичу та Лесі Васильівні, Малубайку Геннадію Григоровичу та Наталі Анатоліївні, Свистунову Олексію Сергійовичу та Світлані Васильівні, Сидорку Олександру Анатолійовичу та Юлії Миколаївні оголосити подяку. Оголосити подяку. За відданість своїй професії, творчий пошук у досягненні успіхів у навчанні та вихованні підростаючого покоління класному керівнику Усіченку Володимиру Григоровичу оголосити подяку. Це тому, що ми досі не вислухали настанови найголовнішої людини на цьому святі. Хто ж це? Саме цей чоловік вів нас через усі труднощі, усі невзгоди, за що ми йому щиро вдячні. Зустрічайте класного керівника 11-го А-класу Усіченка Володимира Григоровича. Сьогодні ми повертаємо останню сторінку з нашого шкільного ліцею. Сьогодні у нас свято. Але свято таке емоційне і, як по мені, трошки сумне. Це свято ви запам'ятаєте на все своє життя, подивитися. Можете запитати своїх батьків, кожен вам скаже, що це свято вони пам'ятають. В цей вечір я хочу щиро подякувати всім нашим вчителям, адміністрації школи за ті знання, за ту заботу, яку ми вклали на вас. Я хочу подякувати всім нашим батькам, особливо Бенківському комітету. Це Юлія Ніколаївна, Наталя Анатоліївна, Людмила Анатоліївна. І всім, я зараз трошки хвилююсь, побачите. Всім дуже велика подяка від мене. Я хочу подякувати нашим технічним робітникам, хочу подякувати працівникам нашої їдальні, що наші діти не падали в голодний опорок після написання електронних робіт. Я хочу подякувати Сила Дмитрову Петрівна вам, Наталі Георгіївні за допомогу проведення свята. А вам, мої улюбленці, мої випускники. Доброго. Вам ми стали справжньою родиною. Ви навчили нас, що таке благородство, порядність, чесність. І завдячуючи цим якостям, ми разом з вами досягали успіхів. Ви, Володимир Григорович, назавжди залишитеся нашим серцям. Дається нашим любим батькам.
дорогі наші випускники! Вітаємо вас з закінченням школи! Вже завтра у вас починається нове життя, більш відповідальне, більш складне, але також більш цікаве. І я впевнена, що ви будете успішні, що ви досягнете поставлених цілей, реалізуєте свої амбіції. Тому що ви в нас розумні, ініціативні, креативні та цілеспрямовані. В той же час ви повинні пам'ятати та бути вдячними тим людям, що всі ці роки вас навчав та виховував. Це ваші батьки та ваші вчителі. Отже, будьте вдячні батькам за їх терпіння, за їх підтримку, за їх поради та настанови. Будьте вдячні вчителям за ті знання, що вони вам давали всі ці роки, працюючи при цьому дуже цікаво і професійно. Будьте вдячні суворим та вимогливим вчителям. Саме вони вам дали більше, ніж ви того хотіли. Будьте вдячні вчителям, які готували вас до ЗНО. Це вони вам дали можливість вступити до гарного вишу. Будьте вдячні вашому класному керівнику. Всі ці роки він турбувався про вас, піклувався та вирішував всі ваші проблеми. Він віддав вам частинку своєї душі та серця. Будьте вдячні адміністрації школи і особливо Тетяні Миколаївні. Саме вони намагалися виховати вас достойними людьми, щоб ви були не тільки розумними, але й творчими, ерудованими, ініціативними і з власною точкою зору. І я рахую, що їм це вдалося на відміну. Шановні наші вчителі, всіх батьків нашого класу, ми щиро дякуємо вам за всю вашу працю, за те, що ви зробили для наших дітей. І як символ нашої подяки, ми хочемо подарувати вам цей принтер, і нехай він служить вам та наступним поколінням. Хочемо побажати вам міцного здоров'я, терпіння та успіхів у вашій важливій та нелегкій справі. А випускникам – в добрий путь! Що ж, настав час надати слово нашим випускникам. Свято продовжується! Шановні гості, увага на екран! Всі ми добре знаємо цю історію. Вона почалась тут, у нашій школі, у 2012 році. Ще малими, п'ятикласниками, ми пішли до НВК «Оболонь». Два класи – А і Б. Не кожен пам'ятає боротьбу, що була у ті часи, але колективи були завжди осторонь один від одного. Ми дорослішали, навчались нового, у нас змінювалися вчителі, класні керівники, кількість учнів, багато чого. І от, у сьомому класі нас об'єднали. Ми не швидко здружилися. Цілий рік, здавалось би, один клас, все ще був розділений на два табори. І тільки з приходом нового керівника у восьмому класі, нашого Володимира Григоровича, ми міцно здружилися. І почали працювати разом. О, це були роки слави. Були і фільми у різних жанрах. Були і виступи на рівні міста та школи. Нарешті, випускний 9 класу. Музичний кліп на пісню про Гриця. Ми вже давно не діти. Настав час покинути школу. Але залишилась одна маленька деталь. Зустрічайте! 11 А-клас!
наше останнє свято в цих стінах. Так, не віриться навіть, що пройшло цілих 2 роки з того моменту, як ми стояли на цьому ж місці, думали про виступ, хвилювалися. Так, давай без оцих ванільних фраз, як на усіх випускних. У нас взагалі сценарію нема. Випускний треба рятувати, а ти тут зі своїми хвилюваннями. Зовсім з глузду з'їхав. Ну от навіщо, питаю тебе, погляд. Усі батьки вчителі тепер знають, що 11 клас не склав сценарій. Так, давайте не сперечатись. Починаємо вже хоч якось. Те, що ти говорила, це у ніякі рамки не лізе. Я хоча б що сказала, це краще. Добре. Добре. Так, зізнаюсь, я не написав сценарій. Задоволена. От скажи, коли тобі Володимир Григорович писати? Та взагалі яка різниця? То кому і що казав? Випускний не для вашого розбору польотів, а для того, щоб гарно виступити. Так, що тут відбувається? Чого шум такий? Як ти гадаєш, він нас першої фрази і видав. Чого ти продовжуєш? Тихо, якщо вже склалась така ситуація, то треба хоч декілька номерів придумати. І це правильно. Треба ж якось ситуацію вирулювати. Та ні, товариші, так діло не буде. Давайте просто якусь пісню заспіваємо, та й додому. Атестати вже в нас є. Нічого ж більше не треба. І ти, Дениш, не вийде вже так. Раз усі батьки вчителі тут зібралися, треба хоч щось показувати. То тоді потрібно силами наших учнів все це робити. У нас же такий талановитий клас. Всі про це наголошують. Ну і що ж ми покажемо? А може станцюємо? Хоч кров до голови прилине. Слухай, а це ідея! Маестро, музику! Ну що, придумали щось? Нічого в голову не лізе взагалі. Так, давайте розберемося. Хто в нас є талановитий у школі? Тьотя Таня з їдальні. Так готувати обіди – це талант. Ну і до чого тут наш випускний? Я клас мала на увазі. Так може ти сама й виступиш? Ні. Правильно, Жанна. Давай, зможеш заспівати хоч щось? Може, не треба? Треба. Ми поки щось придумаємо. Добре, тільки давайте, коли у вас вже буде нова ідея. Усім заклопками присвячено. Зорі.
Усі ми звикли, що уроки в школі веде учитель. Але сьогодні можливо все. Вашій увазі ми представляємо сценку, якби учителем були учні. Щоденник, бігу.
відправлю. За батьком. Хай вихоплю батьківським вихованням. Де це ви пропадали? Знову каву пили. Ану, швидко до дошки, відповідайте. Привіт, Гауштадт дер Дойчен Республіка. Айгайдене, буде вам Юнеко. Два Світлану Іванівна. Що? Я ж все вивчила. А у нас зараз не німецька мова. Ні, любі мої, так справа не піде. Кінець року на носі, а ви нулі цілих нуль десятих дірки від бублика двійок понахапали. Одиниць! Так ви зі школи ніколи не підете. Завтра батьківські збори. Шановні вчителі, відчули себе на нашому місці? Нічого, кожен проходить своє школу життя. А зараз ми покажемо виховний процес з боку батьків. Алло, Катю? Так, Люба, це я. Де? В магазині. У якому? В магазині одягу. Слухай. А наш Вітька сьогодні уроки повчив? Так? Та ти що? Справді? Вивчив? Усі? Не вірю. І ти щоденника його сьогодні перевіряла? Уважно? Усі сторінки перегортала? А за минулий тиждень? На поведінку увагу звертала? Незадовільна, так? Ні. Нічого? Про поведінку нічого? Зразкова, кажеш? Жах. А одиниці? Нема одиниць? То хоч двійка є? Що, теж немає? Наш Вітька не захворів? Ти температуру міряла? Нормально? Здоровий. То добре, що здоровий. Ну а в своїй кімнаті він сьогодні наводив порядок? Уже прибрав? І навіть взуття біля порогу не розкидане. І що, поїв навіть сьогодні нормально? Чорт! Чого-чого? Не перепитуй. Ні, не брешу. В магазині. Зайшов, дивлюся, ремені шкіряні, дешеві. Святковий розпродаж. Думав прикупити, може згодиться. Ех, ну, мабуть, іншим разом. Напевно, настав час для найбільш традиційної частини випускного. Це ти про що? Ну, звичайно, про випускний вальс.
всіх-всіх наших вчителів і подякуємо за їх важку і почесну працю. Адже саме їм ми зобов'язані своїм знанням, своїм вихованням. Зубченко Тетяна Миколаївна. Столяров Антона Вікторовича. Гордієнко Ганна Юріївна. Іванченко Людмила Юріївна. Чубенко Тетяна Петрівна. Михайлова Ольга Олександрівна. Черепко Людмила Павлівна. Лук'янова Марина Анатоліївна. Усіченко Володимир Григорович. Всім технічним працівникам, вахтерам і працівникам їдальні. Дякуємо вам! Ви запам'ятаєте
наступил момент последний, десятый премьеры нашего школьного видео. Я сказал слово «премьера» не просто так. Никто, ни Владимир Григорьевич, ни мой одноклассник, ни администрация, ни даже мои родители не видели этого видео. Поэтому это будет премьера для всех. Этот проект, он, я думаю, надолго останется у меня одним из самых сложных, поскольку не так было сложно всех собрать вместе, чтобы сняться или добиться каких-то эмоций, а просто насколько оно все трогательное и красивое, что при монтаже очень-очень сложно было сдерживать слезы. Надеюсь, вам понравится. Все, что дала, ты я возьму с собою. Я буду сумму.